Елементи конструкції привезли у неділю, 8 грудня, та почали монтаж каркасу. Сьогодні від ранку роботи тривають. Все це перевезено з місця зберігання сюди. Ось зараз збирається каркас. Щойно буде зібрано каркас, будуть встановлені ось ці зелені деталі. Потім все буде огороджено парканом. Підключенням будуть вже займатися електрики. Скільки вони цим займатимуться, я не знаю. А ми завтра завершимо, змонтуємо. Відкриття ялинки відбудеться 19 грудня. На Соборній площі пройдуть свята. 19 грудня розпочнеться відкриття. Відкриттям музичне шоу для дітей та дорослих, лускунчик та таємниця короля щурів. Ну, така тема лускунчика. І живі колективи, і піротехнічне шоу від Нікатери, подарунок місту. І потім на канікулах будуть кожного дня дитячі програми, як і вже у минулому році, і позаминулому році. Нагадаємо, ялинку місто придбало у 2017 році. Обійшлося святкове дерево в 3 мільйони гривень. Висота – 22 метри. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.